Вибив телефон з рук та розтоптав його ногами. На франківського журналіста напав невідомий під час вчорашнього конфлікту нацдружинників з правоохоронцями. Працівник інтернет-видання «Місто» Андрій Шкварла вів пряму трансляцію з місця події. В об'єктив його камери потрапила група молодиків, які стояли на стометрівці. Одному з них це не сподобалося, і він намагався вдарити журналіста. Згодом вибив телефон з його рук. Я піднявши телефон, відійшов від натовпу цього, цих молодиків і знімав їх далі. Типу. І з цього ж натовпу цей самий чоловік вибіг на мене і знову вибив телефон, і після цього розбив його ногами. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження. Втім, справу кваліфікують не як напад на журналіста, а умисне знищення або пошкодження майна. За словами правоохоронців, все тому, що під час цього у представника преси не було розпізнавальних знаків. Коли мала місця подія, наш заявник не був ідентифікований як журналіст, на ньому не було ні бейджика, він не мав надпису ніде преса, це був звичайний все в масі людей, людина з мобільним телефоном, тому об'єктивна сторона злочину в даному випадку це частина перша статті 194. Втім, за словами Андрія Шкварли, посвідчення було у його руці поряд з телефоном. Наразі проводиться досудове розслідування. Правоохоронці опитали потерпілого і свідків. Також проводять аналіз відеоматеріалів в інтернеті. До речі, особа зловмисника поки не встановлена. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, телеканал 402.